після пострілу по команді його посилати спорт. Угу. Так. Готовий? Готовий. Дивись. Подай. До мене. Ай, красавич. Ай, красавич. Ай, ти моя собака. Уровень собак поднялся очень намного по сравнению с 10-летним уровнем. Вот. И выбирать победителей становится все сложнее, сложнее и сложнее. Приймаємо участь в змаганнях. Яких саме змаганнях? Юрій Гінь зараз в двох словах скаже, бо він практично цілу ніч вивчав положення і правила. Що сьогодні буде відбуватися? Ну, ці правила ви мені скинули. Любіть своїх собак. Якщо взяли собі охотничу собаку, ви повинні участвувати в таких мероприятиях. Давайте доставляйте їй удовольствие. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.